Всіх вітаю знову в студії. Надіюся, що все у вас прекрасно. І я для вас маю сьогодні хороші новини. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, хочу дещо вам показати, розказати. Подивіться, що я маю, який в мене надпис. Канадський марк. Худі. Досить таке непогане, стильне, мені подобається. І надіюся, що вам буде подобатися. Бачите, ще раз подивіться. Щось трошки нове. І мені подобається. Я собі ще замовлю пару футболок і такі різні речі. І трошки, як то кажуть, буду мати надписи тепер відео, коли буду ходити і знімати, і ви будете бачити це самі. Хочу ще вам сказати, друзі мої, що долучайтесь до мого телеграм-чату, там дуже безплатна інформація, можете запитати когось, хтось якусь відповідь кине. Також до мого інстаграму, все буде в описі під відео. І таким чином зможете трошки подивитися за моїм персональним життям. Думаю, це буде для вас цікаво. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є BCU Financial або Кредитна спілка будущності. Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі QED, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше. Звичайно, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися, тому що я роблю різні такі інформативні відео, як тільки знаю якусь інформацію, і буду робити ще відео про різні новини в Канаді. Багато-багато ще дуже цікавих ідей є для цього каналу, і цей канал тільки починає розвиватися і починає тільки йти вперед. Тому це вам нічого не коштує, це безплатно, і колись десь може випасти вам таке відео цікаве, і ви побачите канадського марка з якоюсь інформацією, яка для вас, можливо, буде дуже-дуже важлива в той даний момент. Прийшов час тепер поговорити про тему сьогоднішнього відео. Надіюся, що ви вже накінець-то дочекалися і не можете дочекатися, коли вже цей канадський марк накінець-то вам розповість про тему сьогоднішнього відео. І багато-багато вже провінцій, багато різних речей персональних зробили для того, щоб допомогти всім людям, які приїжджають по програмі QED. І в тому числі це стосується обмінки і обміну прав. Тобто ваші водійські права можете дуже-дуже легко просто обміняти на канадійські водійські права. І накінець-то провінція Альберти, в якій я живу, накінець-то вже оголосила, що з 18 квітня 2023 року кожен, хто приїжджає по програмі QED або вже є тут на місці, зможе запросто обміняти свої водійські права на канадські права, тобто на альбертійські права. І вам не треба буде ні за що зовсім платити, і таким чином ви зекономите аж цілих $200. І це дуже-дуже хороша новина, не тільки як в числі фінансової новини, що ви зекономите собі $200, які вам можуть піти на продукти чи на щось інше, а більше в тому плані, що це все час і це все мороки, не треба вчити нічого, переживати, просто прийшли, обміняли, купили автомобіль, страховка і вже їздити і на роботу можете добратися. Чому вони це роблять? Вони це роблять, тому що вони розуміють, що більшості робіт потребують прав. І людина повинна мати машину, щоб обезпечувати свою сім'ю і щоб можна було легко запросто пересуватися містом і все тут дуже на великих відстанях. І тому накінець-то вже це є. Я дуже-дуже радий за вас всіх. І це буде тривати цілий рік, тобто до наступного року, квітня 18-го року, 24-го року буде повністю цей обмін тривати, і ви зможете собі нормально, спокійно за це вже не переживати. І цікаві факти трошки, скільки вже ж українців приїхало в Канаду з початку цієї програми QED. Вже приїхало більше ніж 140 тисяч плюс, в Альберту приїхало 28 тисяч плюс, і вже в Альберті отримало 2000 плюс людей альбертійські права. Тобто такі дуже цікаві факти невеличкі для вас, друзі мої. І надіюся, що ця інформація вам якось допомогла і комусь підніме настрій, і комусь дасть трошки позитиву в житті, і комусь надії, хто їде зараз в Альберту, або вже є в Альберті і переживав, як він буде отримувати свої водійські права. Бо багато з вас питали мене, запитували це питання, ну скажи, як там в Альберті з тими водійськими правами? От вам відповідь, я залишу в описі під відео офіційне посилання на сторінку Альберти уряду, де вони про це на англійській мові більш конкретніше розписують, якщо вас цікаво, почитати для себе.
Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, позитивним. І бажаю вам всім тільки всього самого найкращого і, звичайно, мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео. З вами, друзі мої.